Шахтар прибув до Мілана на битву за путівку до плей-офф Ліги Чемпіонів проти Інтера. Луїш Каштру взяв з собою 22 гравця, серед яких лише два нападника: досвідчений Денсіньо та 18-річний Богдан В'юник. А от травмовані Фернандо та Джуніор Мораєс залишилися у Києві. Букмекери вважають інтер явним фаворитом у цьому протистоянні. На перемогу господарів коефіцієнт 1,3, на нічию 6, а на шахтар аж 10. Тим не менш, наставник Біян Конері Антоніо Конте на передматчевій прес-конференції роздавав гірника. Ам багато компліментів попередні маль шахтарем був дуже важким. У них прекрасна команда, хороший тренер. Це швидкий суперник та індивідуально сильні виконавці. Проти них завжди грати складно. Ми зустрічаємось вже третя за короткий час, але кожен поєдинок це окрема історія. Хочемо провести гру як найкраще, в нас немає іншого виходу. Шахтар влаштовує і нічия, а нам потрібна тільки перемога.